Вітаю всіх глядачів нашого телеканалу. До вашої уваги найважливіші події 19 вересня. Сьогодні у випуску. Кошти є, реабілітація учасників бойових дій. Ремонт триває, облагородження населеного пункту. Черги на кордоні, ситуація на КПП Тиса. Переправа діюча, дорога на Синевир. Доступні ліки, програма в дії. Знайти зниклу дитину, вдосконалення пошуків. За минулу добу бойовики 25 разів відкривали вогонь по позиціях українських військ, два з яких були із застосуванням озброєння, забороненого мінськими домовленостями. Про це мовиться у традиційному звіті прес-центру Об'єднаних сил. Російсько-окупаційні війська здійснювали обстріли позицій Об'єднаних сил в районах населених пунктів Станиця Луганська, Кримське, Новотошківське, Луганське, Південне, Піски, Новотроїцьке, Старогнатівка, Павлопіль, Гнутове, Водяне, Лебединське та Широкине. Потужного обстрілу з мінометів 120-го та 82-го калібру зазнали позиції Об'єднаних сил на Світлодарському напрямку в районі населеного пункту Луганське. Внаслідок бойових дій два українські воїни загинули та ще одного було легко поранено. Щодо окупантів, то трьох осіб було ліквідовано та п'ятьох поранено. Учасники АТО та Революції Гідності, а також особи, котрі отримали інвалідність внаслідок війни, мають право на санаторно-курортне лікування, соціальну та професійну адаптацію, а також психологічну реабілітацію. Однак станом на вересень поточного року цією можливістю мало хто скористався. Як все ж таки не прогавити шанс на відпочинок та лікування, розкажуть мої колеги. Для Закарпаття державний бюджет виділив майже 540 тисяч гривень для забезпечення санаторно-курортного лікування демобілізованим учасникам АТО та Революції Гідності. Для цього договори уклали 26 учасників бойових дій на сході України на понад 210 тисяч гривень. У департаменті соцзахисту Закарпатської ОДА впевнені, до кінця року зможуть освоїти всі кошти. Тепер у нас фактично йде з вересня місяць, активізувалися у нас демобілізовані учасники АТО, почали писати заяви, і я впевнений, що до кінця року ми то, що запланували, ми зможемо виконати і оздоровити максимальну кількість учасників АТО. Ми навіть подали на додаткову потребу коштів по цій державній програмі. Середня вартість оздоровлення на одного складає 481 гривню. Для цього з довідкою, яка підтверджує статус учасника АТО, необхідно звернутись до регіонального соцзахисту та написати заяву. Але чомусь військовики не поспішають скористатися цією можливістю, кажуть чиновники. Хоч санаторій, де кандидат проходитиме оздоровлення, може обирати сам. Мы сейчас сталкиваемся с тем, что у нас очень много отказов и очень много людей, которые просто ребята, которые должны поправить свое здоровье и имеют на это возможность, просто отказываются это. Уже не один год такая ситуация складывается, что, к сожалению, под конец года получается очень много денег, которых мы не смогли реализовать. Наказ Міністерства оборони України передбачає забезпечення діючих військовослужбовців санаторно-курортним лікуванням, медичну та медично-психологічну реабілітацію. Її можна отримати після стаціонарного лікування у шпиталях за висновками відповідної комісії. За перші три квартали військовий комісаріат отримав 36 безкоштовних санаторно-курортних путівок і їх вже реалізували. За принципом черговості і відповідно за медичними показниками того, хто потребує санаторно-курортного лікування. У нас є 151 інвалід-пенсіонер, учасник АТО, який є на обліку в обласному комісаріаті і отримує пенсію. Але більша частина або переважна більшість цих людей не звертаються за санаторно-курортним лікуванням. Також 28 учасників АТО та Революції Гідності уклали договори для проходження соціальної та професійної адаптації на понад 200 тисяч гривень. Для цього загалом області виділено понад 471 тисячу. Вже є ще 9 угод для забезпечення психологічної реабілітації. Для виплати компенсації на проїзд автомобілем чи потягом для Закарпаття передбачили 13,5 тисяч гривень, з яких понад 8 тисяч уже компенсували. Указ про введення в дію рішення РНБО щодо припинення договору про дружбу між Україною та Росією набув чинності. До 30 вересня Російську Федерацію буде поінформовано нотою МЗС України, а президент України вніс до парламенту відповідний законопроект відповідно до статті 24 Закону України про міжнародні договори України. Згідно з договором про дружбу, співробітництво і партнерство між Україною і Російською Федерацією закріплювався принцип стратегічного партнерства, визнання непорушних наявних кордонів, поваги територіальної цілісності та взаємного зобов'язання не використовувати свою територію на шкоду безпеці одне одного.
Верховна Рада номінувала незаконно ув'язненого у Росії українського режисера Олега Сінцова на Нобелівську премію миру. За відповідне рішення проголосували 245 народних обранців, виходячи з того, що Олег Сінцов протягом всього періоду незаконного утримання під вартою, ризикуючи власним життям, демонструє приклад мужнього ненасильницького опору в боротьбі за базові права і свободи людини. Тепер Нобелівський комітет має розглянути це звернення, оскільки Верховна Рада України є державним органом влади. Саме тому, за правилами Нобелівської премії, український парламент має право номінувати людей на цю відзнаку. Мінімальна зарплата у бюджеті 2019 повинна бути не менше 6 тисяч гривень. Таку вимогу до уряду з трибуни парламенту озвучив лідер радикальної партії Олег Ляшко. Він переконаний, запропонована Кабміном мінімалка на рівні 120 євро змусить мільйони українців поїхати на заробітки за кордон. Соціальні параметри, заробітна плата, пенсії, допомоги, які передбачені в цьому бюджеті, не дають дорослій людині нормально задовольняти свої потреби, прирікають пенсіонерів на жебрацтво і на вічну бідність. Мінімальна заробітна плата 4173 гривні на місяць, як це пропонується в бюджеті з нового року, хай проживуть ті на зарплату, хто її пропонує. Нам, робочим, дорослим людям пропонують платити зарплату нижче прожиткового мінімуму. Потім дивуються, чому мільйони людей їдуть по Польщах, по Португаліях, по інших країнах. За підрахунками фахівців радикальної партії, мінімальна зарплата, яку сьогодні отримують в Україні більше 4 мільйонів людей, повинна становити не менше 6 тисяч гривень на місяць. Саме цього ми вимагаємо від уряду під час доопрацювання бюджету. Підвищення мінімальної зарплати дасть додаткові ресурси до бюджету Пенсійного фонду 40 мільярдів гривень. Цей ресурс можна спрямувати на перерахунок пенсій для колгосп, для чорнобильців, для військовослужбовців, для інших категорій пенсіонерів. Тому вимоги до уряду: збільшення мінімальної заробітної плати, перерахунок пенсій для мільйонів пенсіонерів, в першу чергу для колгоспників, які мають великий трудовий стаж і мізерну 1500 гривень пенсію. Коли уряд, президент, парламентська більшість беруть на себе зобов'язання підняти ціни на газ, на комуналку, тарифи, водночас відмовляють українцям у праві отримувати заробітну плату достойну, достойну пенсію, це фактично прирікати людей на вигнання із рідної країни. Коли президент розказує, що мінімальна зарплата 4200 гривень – це відхід від дешевої робочої сили, наскільки треба бути відірваним від народу, щоб нести таку ахінею, яка не відповідає дійсності. Тому що вони не ходять по магазинах, по аптеках, вони не платять за комуналку, вони не знають, скільки що коштує, і не знають, як бідно живуть люди. Ми це знаємо. На Закарпатті блокували одразу три дороги. Акції протесту із перекриттям автошляхів пройшли одночасно в Рахівському і Тячівському районах. Заблокували ділянку Рахів-Богдан-Луги, яку вимагають відремонтувати. Крім того, у селищі Ясіня заблокували трасу Мукачево-Рогатин. Жителі вулиці Стебний також вимагали термінового ремонту дороги. На Тячівщині перекрили дорогу на Усть-Чорну. Як зазначають місцеві жителі, її вже кілька років обіцяють відремонтувати і все ніяк цього не зроблять. На ці події відреагував голова Закарпатської ОДА Геннадій Москаль, заявив, що на Тячівщині блокувальники знають, оскільки їм це неодноразово пояснювали, що цього року ремонт дороги неможливий, тому що зараз йде відновлення берегоукріплень, пошкоджених катастрофічними паводками 1998 та 2001 років, а також локальними підняттями води в річці Тересва. До завершення відновлення берегоукріплень ніхто ремонтувати дорогу не буде, це групи порушення будівельних норм. Цього року на ремонт берегоукріплень виділено 12 мільйонів гривень із державного фонду до регіонального розвитку та 6 мільйонів гривень з обласного бюджету. Водночас триває ремонт інших доріг Усть-Чернянського куща. Аналогічна ситуація з перекриттям дороги Рахів-Богдан-Луги на Рахівщині. Блокувальникам неодноразово роз'яснювали, що згідно з графіком виконання робіт, та сама румунська фірма, яка виграла тендер, почне ремонтувати дорогу, яка веде аж до Говерли одразу після завершення робіт у Мукачівському районі. На це вже виділені кошти – майже 15 мільйонів гривень. Щоб покласти край епідемії перекриття, Геннадій Москаль доручив начальнику головного управління Національної поліції в Закарпатській області відкрити по цих фактах кримінальні провадження і притягнути блокувальників до відповідальності за статтею 279 Кримінального кодексу України «Блокування транспортних комунікацій».
Незабаром Шаян, що на Хущині, отримає нове обличчя. Роботи з реконструкції центральної частини однієї з туристичних родзинок Закарпаття, в тому числі й окремих доріг, стартували ще влітку. Наразі ж тривають. Про перебіг ремонтних робіт розкажуть мої колеги. Роботи в курортному Шайні стартували ще влітку, а саме на в'їзді з його центральної частини. Йдеться про реконструкцію центральної дороги з облаштуванням тротуарів, встановленням лавець та освітленням території. Аби не заважати руху автомобілів, пік сезону відпусток розпочали з паркової зони, зокрема з брукування пішохідних доріжок. Фактично розпочата реконструкція центральної частини Шайна. Цього моменту давно вже чекали мешканці Шайна, гості, відпочиваючі. Було дуже багато нарікань на стан доріг в Шайні, стан центральної частини. І зараз працюємо. Вдячний районній адміністрації Мирославу Золотановичу Білецькому за сприяння у цих роботах. Відносно всього цього проєкту, як він починався у минулому році, за зверненням народного депутата України Валерія Лунченка, ми розпочали підготовку до реалізації цього проєкту. Власне, розпочали виготовлення проєктно-кошторисної документації і запланували от на 2018 рік провести реконструкцію. І це робиться з тою метою, що все ж таки Шаян – це є наша туристична мека, це родзинка Хуського району, про яку знають усі як на території України, так і за межами України. І все ж таки ми повинні осучаснити його. Мова про ремонт 844 метрів центральної дороги. Його загальна вартість складає близько 4,5 мільйонів. З державного бюджету виділено поки 2 мільйони. До кінця, от власне місяця, до кінця року очікуємо на подальше фінансування з тим, щоб нормально, логічно дозавершити процес реконструкції. Інший проєкт – це вулиця Церковна, який також включений до фінансування у цьому році, вартість якого складає, згідно експертизи, 1,5 мільйона гривень. Найближчим часом буквально розпочнуть так само роботи по реконструкції і цієї вулиці, так само по облаштуванні бруківки, каналізування, водовідведення і тому подібне. Проїзна частина теж вмощуватиметься брухівкою, аби зберегти автентичність місцевості. Підтоплення центру села тут постійна проблема. Власне, проектом тут перебачені і нові водовідводи. Згідно проекту, дійсно, попередньо так ми пропрацювали об'єм труб по проектам для каналізування є одним, і проєктант говорить про те, що у випадку облаштування труб саме такого об'єму спроможність до пропуску води буде меншою, і десь є ідея внести корективи у проєкт і збільшити об'єм тих трубопроводів, і як наслідок зняти то питання, про яке ви говорите. Крім того, в рамках покращення благоустрою тут прочистили місцевий потічок та навели лад на прибережних територіях каналу. Багато було нарікань на стан цього потічка Кіблер. Він був захаращений, він роками занесений різною рослинністю. І зараз він проведена його очистка. Ми домовилися із районним депутатом Іваном Васильовичем Канюкою. Ці роботи не входять у проєкт. Це роботи спрямовані на покращення інфраструктури, привабливості нашої туристичної родзинки. Ці роботи в майбутньому мають милувати око, як і мешканців цього населеного пункту, а також туристів, які облюбували наш край, облюбували Шаян, які постійно приїжджають і будуть мати змогу відпочивати у належних, пристойних умовах, які зараз створюються. Тож вже незабаром на Шаянщині, на Хущині чекають зміни. До Синеверського озера доїхати можна, а поширена деякими інтернет-виданнями новина про те, що через обвал мосту в Міжгірському районі перекрита дорога до найвисокогірнішої природної водойми, не відповідає дійсності. Переконались цьому і наші журналісти. Однак за селом Синеверська Поляна дійсно впала переправа через річку Теребля. Через неї місцеві могли дійти до урочища Ростока. Втім, в НПП «Синевир» обіцяють вже за кілька днів цей міст відновити. Інформація про обвал мосту в урочищі Ростока, що за межами села Синеверська Поляна, з'явилася в соціальних мережах та на інтернет-сайтах кілька днів тому. Як ми з'ясували, дерев'яна переправа через ріку Теребля дійсно впала. Однак інформація про те, що через це доступ до Синеверського озера перекритий, виявилась фейковою.
Цими днями у соціальних мережах та на деяких інтернет-ресурсах була поширена інформація про те, начебто дорога до Синевирського озера заблокована через обвал мосту. Дана інформація не відповідає дійсності, оскільки дорога до Синевирського озера вільна, була весь час і є. Туристи можуть вільно пересуватися цією дорогою. А обвал мосту стався до урочища Ростока. За словами працівників НПП «Синевир», місто побудували 5 років тому. Однак часті опади в цій місцевості зробили свою справу. Переправа обвалилась. Він не може служити вічно або дуже довго, як, скажімо, бетонні мости. Звичайно, що через атмосферний вплив міст може служити лише обмежений час. Він прослужив, власне, своє 5 років. І через те зараз будуть проводитися роботи по його відновленню. Міст слугував переправу для місцевих в урочищі Ростока, однак житлових будинків там немає, лише господарські споруди. Тобто люди не залишились заблоковані, а користувались ним, як правило, пастухи та грибники. Цей міст веде до урочища Ростока, в якому сезонно господарюють місцеві жителі. Також ходять по гриби, через цей міст переправляють сіно. Зруйнований міст розібрали, тож зараз люди ходять через ріку вбрід. Та в НПП «Синевир» пообіцяли вже за кілька днів збудувати нову переправу. Ситуація на кордоні. На КПП «Тиса», що на Ужгородщині, спостерігаються черги із вантажних автомобілів. Водії кажуть, затори не катастрофічні. Та чимало часу займає проходження усіх необхідних процедур на терміналі. Була на контрольно-пропускному пункті моя колега Олександра Балух. Вона продовжить. Через те, що туристичний сезон майже завершено, потік легкових автомобілів та мікроавтобусів дещо спав. Черг немає, однак вантажівки таки стоять у заторах. Наближенням завершення року спостерігається певне накопичення кількості вантажних автомобілів, які виїжджають за кордон. Це обумовлено тим, що вони до завершення року мають закінчити всі свої поставки, домовленості і так далі. Станом на 18 вересня в загальному перед пунктами пропуску «Тиса» та «Ужгород» спостерігалося близько 90 вантажівок, що стояли у черзі. Більша кількість вантажних автомобілів спостерігається зазвичай протягом вихідних або у перший день після вихідних понеділок. Знову ж таки, пов'язано з правилами працювання вантажних автомобілів у державах Європейського Союзу, де обмежено рух таких автомобілів протягом вихідних, тому кількість перед пунктом пропуску їх збільшується. Приблизно за понеділок, день понеділка, машини оформляються і черга спадає протягом тижня. Самі ж водії кажуть, стоять у черзі не так довго. До заторів на кордонах уже звикли. Часа півтора. У нас така життя, стоять в очереді та їхати. Годинку десь. Вже звикли, постійно. Я недовго стою, 2 години заїхав у термінал. Це по ваших мірках недовго, так? Ну, недовго, бо я став у 40-му рядовий. Як проїде черга, не знаємо. Водночас прикордонники кажуть, щоб уникнути кілометрових черг, вони збільшують кількість нарядів або ж посилюють їх. На митному посту Ужгород закарпатської митниці ДФС припинено спробу вивезення з України до країн ЄС тютюнових виробів. Українець планував перетнути кордон зі Словаччиною легковим автомобілем Volkswagen Caddy іноземної реєстрації. Прибувши в зону діяльності митного посту та обравши зелений коридор, чоловік повідомив, що не перевозить приховані від митного контролю товари та предмети. Проте працівники митниці, врахувавши ризики, скерували автомобіль в бокс для поглибленого огляду. В результаті огляду митники в салоні між сидіннями автомобілю під декоративним захисним пластиком та ручкою коробки передач виявили тютюнові вироби. Загальна кількість виявлених цигарок складає 136 пачок. На підставі статті 511 Митного кодексу України за протоколом про порушення митних правил цигарки, вартість яких встановлюється, та автомобіль вартістю 88 303 гривні вилучено. Нині в Ужгородському міськрайонному суді мали розглянути справу про відсторонення Богдана Андрієва від займаної ним посади. Позов пов'язаний з напередодні відкритим кримінальним провадженням, в якому Богдана Андрієва підозрюють зловживанні владою або службовим становищем. Засідання розпочали вчасно о 14:00. У залі суду зібралися представники громадськості, серед яких співробітники Ужгородської міської ради. Прийшов також очільник Закарпатської ОДА Геннадій Москаль. Практично на самому початку засідання адвокат Богдана Андрієва Євген
Старцев звернувся до суду із клопотанням перенести судове засідання. Суддя оголосив рішення про перерву судового засідання на 1 годину до 15:00. Нагадаємо, мера Ужгорода підозрюють у співучасті розкрадання грантових коштів та кошти громади міста у сумі 6,5 мільйонів гривень, які було виділено на реконструкцію совиного гнізда. Після відновлення засідання слово надали Богдану Андрієву, який відкидає всі звинувачення. Всі документи, які є стосовно реконструкції совиного гнізда, вилучені. Я не впливаю ні на об'єкт, про який йдеться, ні на свідків, ні на працівників міської ради. Також мер додав, що не розуміє звинувачення на свою адресу, адже виконував свої службові обов'язки. Провини за собою не визнає. Про ухвали судового засідання більше розкажемо у наших наступних випусках. Петро Порошенко намагається змінити чисельний склад Центрвиборчкому з єдиною метою – фальсифікувати президентські вибори. Про це заявив заступник керівника фракції «Батьківщина» Сергій Соболєв у кулуарах парламенту, коментуючи вчорашнє голосування у Верховній Раді України за збільшення кількості членів ЦВК з 15 до 17 осіб. За словами Сергія Соболєва, внесення змін до закону про ЦВК відбулося з грубим порушенням регламенту. Саме тому народний депутат від «Батьківщини» Альона Шкрум зареєструвала проєкт постанови про скасування рішення Верховної Ради України від 18 вересня про ухвалення у першому читанні за основу та в цілому проєкту Закону України про внесення зміни до статті 6 Закону України про Центральну виборчу комісію номер 9090. Цей документ є у сьогоднішньому порядку денному. На переконання політика, якщо в ЦВК не будуть представлені всі парламентські фракції, Україна грубо порушить резолюцію ПАРЄ. Індекс споживчих цін інфляції по області у серпні 2018 року порівняно з липнем склав 99,8%. З початку року 104,9%. По країні відповідно 100% та 103,6%. На споживчому ринку області у серпні 2018 року порівняно з липнем ціни на продукти харчування зменшилися практично на 1%. Найбільше подешевшали овочі – практично на 11%, фрукти – на більш ніж 8,5%, яйця стали дорожчими – на 9%, хліб – на 2%, риба та продукти з риби – на 0,7%, м'ясо та м'ясопродукти – на 0,5%. Ціни на алкогольні напої та тютюнові вироби зросли більше ніж на 0,5%, зокрема тютюнові вироби практично на 1%. Одяг і взуття в середньому подешевшали на 1%. У селі Апша Тячівського району добудують за кошти ЄС протитуберкульозну лікарню, зведення якої почали майже 10 років тому. Під час святкування Українсько-Польського дня добросусідства на Великоберезнянщині минулої суботи підписано велику грантову угоду щодо фінансування низькомасштабних заходів, спрямованих на зниження захворюваності на туберкульоз в прикордонних територіях України та Польщі. Реалізація угоди відбудеться в рамках програми транскордонного співробітництва «Польща-Білорусь-Україна 2014-2020». В рамках проєкту передбачено завершення будівництва протитуберкульозної лікарні в селі Апша Тячівського району, яке розпочато ще в 2009 році і призупинено через відсутність коштів, а також комплектування новозбудованої лікарні всім необхідним сучасним обладнанням. Завершити будівництво планують за 3 роки. Програма «Доступні ліки», яка стартувала в Україні у квітні 2017 року, наразі включає понад 260 препаратів, майже 60 з яких видаються зовсім безкоштовно. Фінансується програма з державного бюджету. За рецептом медикаменти можна отримати у аптеках практично у кожному населеному пункті. Чи справді доступні ліки доступні жителям Тячівщини? Дивіться у сюжеті. Урядова програма «Доступні ліки» функціонує вже 2-й рік в Україні. Не чула. На амбулаторі дають нам просто якесь лікарство. Дають лікарство. Виписують нам рецепти, а в аптеці нам задар. Я теж отримую, бо я на серце хвора теж сердечно недостатньо. Попробуй купи щось. Усе за свої гроші. Хай да і на таких людей звернуть увагу, бо пенсії невеликі. Розрахована програма на 3 категорії хворих – з серцево-судинними захворюваннями, на цукровий діабет типу 2 та бронхіальну астму. З понад 260 препаратів 59 пацієнти можуть отримати безкоштовно. Програма сама надає можливість хворому вибирати препарат, який він хоче використовувати. Тобто, чи це буде препарат цілком безкоштовно, або буде препарат з частковою оплатою.
26 аптек у 21 населеному пункті Тячівщини уклали договори з відділом охорони здоров'я для реалізації препаратів за програмою «Доступні ліки». Ще 4 аптечні заклади обслуговують Тячівську та Вільховецьку громади, які фінансуються окремо. Виділено на відділ охорони здоров'я складає 3 мільйони 297 тисяч. Використано за 8 місяців 1 мільйон 749 тисяч. Це якщо ми візьмемо із тих коштів, які надійшли по казначейству, це є 2 мільйони 64 тисячі, це 84,7% використання. Якщо ми беремо від загальної суми фінансування програми, це є 53%. Понад 31 860 рецептів виписано за 8 місяців цього року. 14 627 жителів Тячівщини скористалися програмою. Середня вартість препарата – майже 57,5 гривень. До кінця року ми практично повністю забезпечені цими коштами. Питання стоїть на сьогоднішній день так, що незалежно від того, в який заклад звернувся пацієнт, він має право отримати відповідний рецепт за цією програмою. Тобто, аби скористатися програмою «Доступні ліки», не обов'язково їхати у місто Тячів у районну поліклініку. Можна звернутися до сімейного лікаря за місцем проживання, отримати рецепт і знайти найближчу аптеку, яка працює за програмою. Впізнати аптечний заклад, де можна отримати пільгові препарати, можна ось за такою наклейкою. Міністерство освіти і науки розробило та винесло на громадське обговорення проєкт порядку поділу класів на групи при вивченні окремих предметів в українських школах. Про це повідомила прес-служба МОН. Метою проєкту є створення сприятливих умов для вивчення окремих предметів, спрямованих на формування знань, інших компетентностей, світогляду, розвиток інтелектуальних і творчих здібностей, емоційно-вольових та фізичних якостей учнів, йдеться у повідомленні. За проєктом класи ділитимуть на групи залежно від кількості дітей в класах. Ознайомитися з проєктом можна на сайті Міністерства освіти і науки. Зниклих дітей поліцейські Закарпаття шукатимуть разом з абонентами одного з провідних українських операторів. Минулого тижня в області стартував спільний проєкт Національної поліції та компанії, який покликаний допомогти в розшуку безвісти зниклих дітей. Як він працюватиме, дізнавалися наші журналісти. Користувачам мобільного зв'язку «Київстар» приходитимуть смс-повідомлення з даними про безвісти зниклих дітей, котрих поліція Закарпаття оголосила в розшук. Для ефективних пошуків отримуватимуть смс-жителі, які перебувають в радіусі до 3 кілометрів від місця пошуку зниклих. «Київстар» формує групу розсилки смс. Абоненти, які були активними в радіусі від 1 до 3 кілометрів, отримують смс-розсилку. Тобто, як то виглядає? Дитина загубилась на вулиці, припустимо, Ракоці. Абоненти «Київстару», які були в радіусі від 1 до 3 кілометрів і були активними, тут важливо. Ми не робимо розсилку на всіх абонентів, тільки ті, які були активними. Короткі повідомлення з особистими даними дитини формуватимуть поліцейські. В них зазначатимуть короткий опис загубленої дитини, короткий номер для отримання повної інформації та посилання на сторінку поліції розшук дітей у соцмережах. Інформація розсилатиметься після того, як батьки дитини дадуть згоду. Надходить телефон, дзвінок, телефонний дзвінок оператору 102. Оператор надсилає його диспетчеру. Диспетчер відповідно відправляє смс-повідомлення на чергову частину відділу або відділення, на території якого зникла ця дитина. Слідчо-оперативна група виїжджає негайно на місце події, де слідчий відбирає письмову згоду від батьків або осіб, які замінюють батьків. Оператор «Київстара» відповідності розсилає громадянам смс-ки в радіусі, як я вже наголошував, від 1 кілометра до 3. Відповідно, якщо абонент побачив дитину за описами, він має зателефонувати на 102. Послуга про зниклих дітей абонентам «Київстар» підключатиметься автоматично та безкоштовно. Відтак кожен небайдужий зможе приїхати та якнайшвидше знайти зниклу дитину. Хто ж не бажає отримувати повідомлення, може відключити оповіщення. Однак варто додати, такі ситуації в області не поодинокі. У 2015 році до Закарпатської поліції надійшло 44 повідомлення про зникнення дітей. Протягом доби поліцією було знайдено відразу 34 дитини. Якщо взяти вже 2017 рік, то таких звернень було 204. І знайдено протягом доби було 180 дітей.
Спільний проект розпочався в Закарпатті вже з 14 вересня і діє вже майже в 10 областях України. Також поліцейські наголошують, думка про те, що звертатись до поліції потрібно після 48 годин з моменту зникнення дитини, є хибною. Батькам не потрібно гаяти часу для того, аби їх дитину вдалося знайти якнайшвидше. Це всі новини на сьогодні, а вже завтра ви дізнаєтесь про таке. Ліквідовують самотужки, наслідки буревію. Стартує тиждень туризму на Закарпатті. Завжди більше новин ви можете знайти на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбуці. Я ж з вами прощаюся. На все добре.